Вітаю, це проєкт «Культура з Лірою». Якщо ви бачите в кадрі мене, значить ми говоримо про мистецтво, літературу, театр, кіно та музику. А нині ми говоримо про науково-популярний нонфікшн та психологію. Гість нашої студії В'ячеслав Халанський. В'ячеслав Халанський – український письменник, психолог і психотерапевт екзистенційно-аналітичного напряму, автор науково-популярного нонфікшену «Запал без вигоряння» 2023, керівник організації «Психічне здоров'я і добробут для України», член Української спілки терапевтів та Європейської асоціації психотерапевтів. Пане В'ячеславе, рада вітати вас в нашій студії. Добре, дякую, що ви до нас приїхали. Та, дякую, що запросили. Ми зазвичай починаємо із обговорення якихось довкола літературних новин. Нині я вирішила поговорити про книжки українських авторів, які виходять за кордоном, а особливо про дитячу літературу. Ми часто чуємо в новинах, що ось вийшла чергова якась книжка, деякі навіть отримують нагороди. І ось така свіженька новина, книжка Катерини Єгорушкіної «Our World Ukraine» вийшла у США. Ось, вона ж, до речі, написала «Мої вимушені канікули», теж книжка на слуху, і ця книжка отримала срібну зірку шведської премії Пітера Пена у 2024 році. Ну, тобто, людина, яка професійно пише для дітей. Їй замовляють книжку про Україну для США, і в інтерв'ю вона розповідає про те, що її багато разів просили полегшити текст, там якісь поняття про повітряну тривогу, про там сидіння в укриттях. Ці поняття невідомі дітям у Сполучених Штатах. Її просили полегшити. Я так думаю, що це не єдині питання, які виникали стосовно полегшення. На вашу думку, ось якщо дійсно американські видавці, вони розуміють, що це буде не зовсім зрозуміло для дітей у Сполучених Штатах. От, до якої міри варто погоджуватись на оце полегшення? Мені важко сказати в цьому контексті, тому що я, наприклад, ми співпрацюємо з науковими організаціями в Америці. Наприклад, вже останні 5 років. І ми не отримували таких якихось вимог там щось полегшити. Ну, тобто ми... Ні, ну це література для дітей, вона потребує особливого підходу. Але ви ось як психолог, от як ви скажете, оця дилема, вона, не знаю, більше моральна чи яка це дилема? Я думаю, що це більш літературна, тобто стратегія, яка ціль книги, наприклад, що авторка хотіла донести, або як вона хоче захватити свою аудиторію, в цьому питання, тобто для кого вона пише, чи зрозуміють, наприклад, діти в Америці, про що вона говорить і як вони відреагують на це. Ну, тобто це дослідження, можливо, бояться реакції, чи як це от відбувається? От у мене була ще головна директорка видавництва «Віват» на інтерв'ю, і я її також запитувала, вони їздять по різним фестивалям, ярмаркам, я кажу, а як ставляться до дитячої літератури про війну, де згадується війна? Каже, ну ще не зовсім розуміють, не зовсім готові. Ось чому так? Все залежить від контексту. Наприклад, я був 3 місяці тому, я був в Чикаго. Я 4 місяці навчання проходив в Чикаго, і я спілкувався зі студентами, і мені ніхто не казав, там щось не використовуй, не говори. Тобто це залежить від дітей. Як я оцінюю, ну, чи мають діти, наприклад, в другій культурі знати про це, мені складно оцінити. Ну, але ви спілкуєтеся з цими людьми, ви спілкуєтеся з американцями, в тому числі по роботі. От як би ви бачили це? Ну, тобто, як потрібно подавати тему війни саме для дітей з інших країн? Я не є дитячий психолог, тому це не моє профіль, але я думаю, що наприклад, ситуація, наприклад, в Сієра-Леоні. Ми знаємо, що в Сієра-Леоні 10 років була війна, і там діти війни так звані були. Але ми читаємо тексти, ну, дорослі тексти. Ми, ну, можливо, читали би, наші діти в Україні б читали про Сієра-Леоні. Я не знаю, як би вони розуміли це. Ось. Але я думаю, що це стосується, яка цільова аудиторія, який вік.
наприклад, на який вік розрахована ця книга. Я думаю, що це видавництво в Америці, про яке ви згадували, можливо, у них є вимоги, етичні вимоги, я думаю, професійні вимоги. Це саме, я думаю, це важливо враховувати. А ось якщо ми беремо саме художню літературу вже для дорослих, я не знаю, ви там подивилися десь, відслідковували, може так якісь новини з'являлися. Ну, не так, щоби дуже багато видавали, бо в нас виходить багато літератури про війну, відповідно, тому що ми живемо в цих реаліях. А ось так, щоб перекладали і видавали у себе багатьма мовами, такого прям буму немає. Радше я бачу таку тенденцію, що намагаються перекладати або навіть замовляти на замовлення, щоб письменники писали щось таке під іншою подачею, під іншим, так би мовити, соусом. Наприклад, щоденники війни між чоловіком і дружиною, як це є у Павла Матюши і Вікторії Ма, їм замовило французьке видавництво, якщо не помиляю, саме такий щоденник, він вийшов, наші автори, вони їздять, виступають, вони намагаються доносити до аудиторії іноземної про ті реалії, які у нас зараз, розповідати, відповідати на запитання, але тим не менше, це така полегшена форма. Чи ні? Можливо. Я вважаю, що взагалі література, наприклад, замовник в якоїсь країні може замовити і він може виставити якісь, наприклад, очікування від автора. І навіть, я думаю, що це питання домовленості. Да? І хоче автор, наприклад, розказати те, що в Бучі, в Ірпіні було, і як це зрозуміють, наприклад, якась аудиторія в Німеччині, або в Нідерландах, або в Америці. Але ну, це є історичні якби, факти, да? Історичний такий ракурс. Тому майже він має сенс в будь-якому контексті. Це не просто історичне, це жива історія. І так, я думаю, так, що мільйони людей по всьому світу, вони дивилися ці кадри із Бучі, з Ірпеня. То чому ж, коли йдеться уже про літературу, про переклади, про видання книжок про війну, то тут такого аж інтересу немає? Mm-hmm. Чи може ви зі мною не погодитеся? Mm-hmm. Я не читав досліджень ніяких з цього приводу, але коли, наприклад, я був в Німеччині, то я міг, наприклад, дивитись в книгарнях. Угу. Доволі багато літератури є про Зеленського, про... Але про Зеленського. От знаєте, угу, їм цікава ось така, мені здається, якщо можна назвати, казка. Тобто їм цікава історія успіху, історія якогось супергероя, але не якісь щоденники війни чи щось таке довкола воєнне, більш наближене до самого процесу. Угу. Да, тому що це дійсно специфічна тема. І я думаю, що враховуючи те, що останні 3 роки йде таке повномасштабне вторгнення, люди дійсно втомились, і західні, наприклад, партнери, які допомагають армії, допомагають людям в Україні, вони вже через 3 місяці казали, що ми вже не можемо. У мене були клієнти, які з Америці звертались до мене, які казали, що ми просто от за півроку допомоги, ми у нас в сім'ях проблеми. Ми постійно знаходимося от в цьому пошуку фінансів. У нас в сім'ях проблеми, тому що чоловік, наприклад, каже, коли ти будеш зі мною, дружині, тому що ти постійно зайнята. Тобто це навіть спустилося до рівня конкретної сім'ї, не організації, не суспільства загалом, а навіть от конкретна сім'я і ось такі проблеми виникали. Через те, що людина донатила, чи як це було? Це людина, яка в організації працює і яка допомагає збирати кошти, наприклад, на госпіталь, на якісь потреби. І ця робота настільки була віддавалася, да, що були проблеми в сім'ях. І це не один випадок, до речі, не один випадок. Тобто я хочу сказати, що дійсно є з одної сторони така загальна втома, а з другого боку, ви розумієте, що в Америці, якщо ви наприклад, приїжджаєте і ходите кудись в університет, там другий зовсім контекст. Люди живуть просто своїм життям. Тобто, якщо хтось читає щось, це, як знаєте, як маленька крапелька така. От попадає, це як якась історія, і все. Ну, тобто, у людей своє життя. Вони живуть своїм життям, чому вони мають знати про це? Ну. А ось ви працюєте, я бачу, у вас і клієнти є з інших країн, і так само наукове середовище.
От що потрібно пояснювати про війну? Чи потрібно якось вводити в контекст, коли ти спілкуєшся з людиною? Чи є щось таке, чого не розуміють досі, от навіть третій рік війни? Я думаю, що, всі багато чого розуміють. Мені не треба пояснювати, наприклад, я працюю як психотерапевт, і коли до мене звертаються люди там, із Америки або із Європи, ми говоримо суто про їх, запит психотерапевтичний. Угу. Вони навіть не запитують вас, у них немає. Вони такої доволі, вони знають, у них інформації більше, ніж у нас. Тобто, я маю на увазі, висвітлюються новини. CNN, ви подивіться, наприклад, якщо ви підписані, наприклад, на New Yorker або New York Times, а ви зранку отримуєте повідомлення, ті, яких ще немає в Україні. А в Україні вони вже з'являються там після обіду. Ну, тобто, висвітлювання у них дуже доволі інформативно, це в Америці. Це CNN, різні такі канали. Тобто це дуже серйозно освітлюється. Тобто люди знають про це. Тобто питання навіть в тому, що їм робити. Ну, у них же своє життя, свої проблеми, свої задачі. Тобто вони замислюються, а чому я маю постійно думати про це, допомагати, шукати кошти і так далі. Ну, тобто навіть оперативні новини з України, вони настільки швидко доходять до американських таблоїдів і не сходять з їхніх шпаль, то це мене здивувало. Да, ну я підписаний, наприклад, на New York Times, я зранку відкриваю і читаю, ну, постійно ці новини приходять. Да. І я колись порівнюю там новий час, ну, то, наприклад, вони пізніше, наприклад, з'являються. Ось, ну, і їх дуже багато, насправді дуже багато в порівнянні, наприклад, з новим часом. Цікава інформація. От не простежувала таку, хоча ми постійно на нашому каналі у нас є огляди преси іноземної, але якось я цієї тенденції, про яку ви говорите, навіть і не помітила. Більш того, якщо ви помічаєте, наприклад, статті, такі як New York Times, то ви бачите, ну, таку, знаєте, таку доказовість. Там не просто новина. Більше аналітика. Я не бачила, щоб у них новини ось так швидко з'являлися, швидше, ніж у нас. Ось ця мене здивувала. Новини постійно з'являються, тому що багато кореспондентів працює. Ну, аналітики дуже багато, да, такої аналітики серйозної, ну, таких політичні огляди. Там, аналітика, так. Да. Ми з цим працюємо. Але ну, порівняйте просто для себе, ну, скільки у них інформації, наприклад. Добре, давайте ми вже від цієї теми перейдемо нарешті до вашої книжки «Запал без вигоряння». Це ваша перша книжка, яка… Друга книжка, яка вийшла у минулому році. А перша? Перша зараз вийде, друге видання буде, називається «Сонце всередині». Ага. Як навчитись жити, незважаючи на страх. Це в якому році вона? Вона от вийде через 2 місяці, через місяць, я думаю, свічада. Але ви кажете, друге видання. А друге видання, а перше було 2 роки тому. Ага. Бачите, у вас навіть в біографії ось тут не вказано, що перша книжка була раніше. Гаразд, давайте ми сьогодні про запал без вигоряння. Чому вам, науковцю, стало цікаво ось простими словами пояснювати людям, що таке вигоряння? Непроста проблема, не просто її якось визначити, якось класифікувати. Чому вирішили так? Про вигорання. Декілька причин. Це цікаве питання, чому я вирішив. Декілька причин. Одна із причин, я побачив те, що є, що немає системного такого підходу до вирішення цієї проблеми. Тобто вигорання – це не тільки проблема людини, яка вигоріла, а це проблема суспільства, в якому вона живе, і організації, в контексті організації, в якої вона працює. Я побачив, що немає системного підходу. А з другого боку, я побачив, що люди, які приходили до мене на терапію з запитами, це були люди, які не знали, як діагностувати, або що це таке. Тобто це не була депресія, ми не могли сказати, що це депресія. Але що це таке? Що це за ситуація, коли людина, наприклад, по 12 годин працювала, а зараз вона, наприклад, емейл, там 3 строчки, вона пише, ну, наприклад, 3 години. От що це таке? От що це за втома така? Це другий такий компонент, дуже важливий був. Тобто, третій компонент, саме
мої колеги, колеги-психологи, психотерапевти, часто я помічав, що вони не згадують сам феномен емоційного вигорання. Тобто вигорання розглядається як втома, да, синонім втоми. І мені так здається, що це така іронія вийшла, що це таке упрощене, редуцироване розуміння втома і така велика книга, наприклад. Але я хотів якби увагу звернути як своїх колег-науковців в Україні, а також подивитись системно більш ширше на це питання. Тобто, фактично, для того, аби звернули увагу і змогли у себе діагностувати люди, які просто прочитають книжку, чи для чого? Да, діагностувати і зрозуміти, що з цим робити. Наприклад, я можу один приклад привести. Дивіться, я порівнював, наприклад, у мене були клієнти, які працюють, наприклад, студент, який в Оксфордському університеті докторську пише, або людина, яка працює в університеті в Сіетлі, в Америці. І коли людина пише запити і каже, я не можу писати далі докторську дисертацію, або я не хочу, я не можу працювати зараз, у мене є суїцидальні думки, що виникає? Виникає питання, як ми можемо вирішити індивідуальне питання, да, з цієї людини. Але я подивився, як, наприклад, на заході організації вирішують це питання. Наприклад, я почав писати в деканат або керівникам і говорити, що от ця людина має проблеми з ментальним здоров'ям. І люди відгукуються в організації. Завжди відгукуються і кажуть, добре, ми даємо тобі тиждень відпустки або 3-4 дні відпустки. І це допомагало, наприклад, людині, там, моєму клієнту, завершити докторську дисертацію. В Україні я помічав, що це було дуже складно, тому що деякі керівники не вірять, що вигорання, втома – це проблема. А це якби проблема людини. Тому, така ситуація. І я тоді порівнював, тобто це більш таке системне бачення, як можна це вирішити. Тобто це не є проблема одної людини. А давайте тоді якось спробуємо диференціювати, чим власне вигоряння відрізняється від просто втоми. От як людині це зрозуміти? Якщо ми дивимося на наукові критерії, то ми дивимося, що є 3 виміри, як ми розуміємо, що це є саме вигорання. Перше, це на протязі приблизно 2-3 тижнів, трохи більше може бути. Людина відчуває перше, вона відчуває втому, вона відчуває, що вона емоційна і фізична, вона виснажена. Ми всі розуміємо, що таке виснаження. Ми, наприклад, можемо приходити на роботу, у нас немає сил, щоб працювати, щоб слухати, сприймати. Це перше. Друге, виникає така симптоматика, як людина починає відчувати дистанцію від колективу, від співробітників, вона замикається в собі. Це називається така деперсоналізація, а другий термін, який пов'язаний з цим, це є така дегуманізація, з другими словами. Тобто мається на увазі, що деперсоналізація це клінічний термін, який означає, що людина при цьому, в такому стані, відчуває таке відчуження від самого себе. Але це якщо людина екстраверт. Якщо людина інтроверт, вона загалом в такому стані? Вона відчуває спустошеність, вона відчуває, що те, що вона робить, це якось не має сенсу. Якщо навіть вона інтроверт, вона відчуває втому. Вона задається питаннями, навіщо я це роблю? І третій вимір, про який ми говоримо, це відчуття, що я винен в тому, що я не виконую своє завдання. І це пастка, тому що, уявіть собі, ви втомлюєтесь, роботи все більше і більше, ви стаєте менш ефективним в роботі. Що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що ви не виконуєте роботу. Тоді що ви будете відчувати? Вину. Тому що це якби ваша відповідальність. І це є пастка, ця симптоматика є такою петлею для людини, яка виснажує. Тобто, фактично, це довгий час якесь знесилення, тобто не короткий період часу, відсторонення від інших людей, нерозуміння, навіщо я це роблю, і плюс до того всього відчуття провини за те, що я щось не люблю. Оці 3 критерії ви виділяєте, так? Так, ці 3 критерії, да. Є 4, які деякі дослідники додають, це відсутність вітальності, яка приводить до суїцидальних думок.
Це не є депресія, яка приводить людину до суїциду, але це є преддепресійний стан. Але в емоційному вигоранні може бути стадія, наприклад, там 12 є стадія. Одна із стадій остаточних – це думки, суїцидальні думки. І деякі вчені додають четвертий вимір. Я знаю, що ви також мали особистий досвід вигоряння. Як це вплинуло ось на ваше перше зацікавлення цією темою, по-друге, потім написання цієї роботи і спроби допомогти іншим? Да, було, я насправді, у мене було вигоряння приблизно 2 роки, тобто це такий поступовий був процес. І я добре пам'ятаю, що я приходив додому, я не мог тренуватись. Це було дуже складно, тому що моє тіло було дуже виснажене. Я працював з деякими проєктами міжнародними. Ми створювали такі проєкти, по психологічні проєкти, різні дослідницькі проєкти. Але це дуже мене виснажувало. Виснажувало, тому що я брав все більше і більше, не помічав цього. Закінчував дисертацію свою, і роботи дуже було багато. Я пам'ятаю, що мені діти казали все время, весь час, що ти постійно приходиш і ти в телефоні, ввечері ти в телефоні. Це руйнувало практично мене, і були такі обставини, коли я прийняв рішення просто перейти на другу роботу. А це перший момент такий важливий, це те, що я відчував, але я не мог ідентифікувати це. І другий ключовий момент був, коли в університеті Шевченка був на конференції, і вперше я слухав лекцію Ліотар, це вчений, який з Німеччини. І ми з 17-го року практично до завершення написання книги, ми з ним спілкувалися. Він вчений, який є директором лікарні для менеджерів, які вигоріли. І він навіть у вас там прямі відповіді з вашої переписки, так, у книжці вміщено. Так. Але ви психолог, ви психотерапевт, і 2 роки знадобилося для того, щоб прийняти рішення. А як людині, яка взагалі не так добре розуміє, що з нею відбувається, як їй зрозуміти, що от зараз момент, коли вже не потрібно далі тягнути? Ну, я дійсно багато часу треба. Наприклад, Фройденберг – це людина, яка цей феномен вигорання якби створила, да, в якомусь сенсі. Створила погано звучить, мабуть, винайшла йому пояснення чи визначення. Створила саме в психологічному сенсі, тому що вигорання... Створила визначення. Визначення, да, таке, сенсом психологічним. То він теж виграв, тобто, і я думаю, я особисто думаю, що ніхто не застрахований від вигорання. Не психологи, не психотерапевти, я в книзі привожу статистику, психіатри, до речі, виграють дуже багато, виснажуються. Але це говорить про те, що всі ми не застраховані від цього. Да, питання в тому, як ми можемо слідкувати, піклуватись про себе, що ми можемо робити. В принципі, це є точка така, ну, якби від якої відштовхувався для того, щоб шукати відповідь разом з клієнтами. Тобто я не людина, яка каже: "О, слухайте, я зараз дам відповіді, я знаю, я вже спілкуюсь там з тими колегами", а я хочу разом з клієнтами і сам хочу шукати відповідь. Добре, нехай навіть людина прочитала вашу книжку, зрозуміла, що у неї вигоряння. Нехай навіть з розумінням поставилися на роботі до такої проблеми. Чи вирішить проблему саме, наприклад, відпустка? Дивіться, це дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання, тому що перед повномасштабним вторгненням колеги, які працювали в компаніях, вони робили дослідження, одна із моїх колег, Ольга Красіна, робила дослідження. Одне із досліджень показувало, перше, що хочуть співробітники, це відпустка. 72% десь. Але коли ми, я описую таку статистику серед IT-працівників, ви знаєте, що приблизно 43% працівників в IT-сфері, вони не беруть відпустки. Тому що ті, хто беруть відпустки, вони не отримують збільшення зарплати. І тоді вони не беруть відпустки, вони постійно працюють. Деякі клієнти, які працюють в IT-сфері, я часто запитую на терапії, скажи, коли ти останній раз відпочивав? І люди кажуть, о, це було 4 роки тому, або 5 років тому. Чому? Чому так?
чому ти не береш відпустку? І тоді ми шукаємо відповіді. Да, відпустка не вирішує, тому що відпустка вирішує питання першого виміру, коли ти втомлюєшся, ти можеш відпочити. Якщо ми говоримо про вигорання, це дуже складна симптоматика, дуже складні процеси, які відбуваються на рівні психіки. Наприклад, якщо ви маєте тривожність, наприклад, ви виснажені і не встигаєте завершити свою роботу, ви будете тривожитись? Точно будете. Тому що ви думаєте, мені ж завтра підготувати, що треба, або ще підготувати, те зробити, тривога зростає. Як людина ця буде спати? Вона буде дуже погано спати. А таким чином, коли ми говоримо про вигорання, це є такий синдром, тобто це більш складне явище, ніж просто відпочинок. Тому люди, які з вигоранням, вони уїжджають на відпустку, відпустка там тиждень, наприклад, вони не відпочивають, вони постійно 3 дні думають про те. Так, а що тоді робити цим людям, які зрозуміли, що в них вигорання? У мене був випадок, коли це була ситуація, це в Америці, коли один клієнт, який проходив терапію саме від такого виснаження, і він був в Майамі, і він розказував про те, що вони познайомилися з дружиною жінкою, яка кожен день приходила на пляж і відпочивала. І вони, коли поспілкувалися, вона сказала про те, що вона вигоріла, і компанія просто сказала, там 30 днів ти просто виїжджаєш, нічого не робиш. Таке ставлення було. А що робити, якщо ми говоримо, що можна робити з цим? Мається на увазі, що можемо робити з виснаженням. Нам, по-перше, треба диференціювати. Виснаження – це виснаження. Вигорання – це щось складне. Тоді нам треба зрозуміти, від чого я вигораю. Тобто, від куди уходить моя енергія. Куди це найчастіше? У кожного по-різному. Наприклад, я такі маленькі завдання роблю з клієнтами. Я прошу, наприклад, спробуйте написати, скільки часу у вас в день уходить на щось. Тому що те, що ми робимо, це є наша цінність. Наша цінність формує наші сенси. І люди, які вигорають, до речі, вони частіше всього писали от такий великий список про те, що їм те треба зробити, і ще щось зробити. Коли я питаю, а що ви для себе робите? У них немає часу, тому що в 10 вечора закінчується їх робота. Що робити? Але гаразд, якось зрозуміти, що ти вигорів, це складно. Але проаналізувавши, наприклад, виконавши вправу, яку ви говорите, проаналізувавши свій день, це можна зробити. А як же, тому що у вас пишуть тут і для керівників компанії ваша книжка, і це, мабуть, в першу чергу, як керівнику компанії визначити, що його працівник вигорів? У вас є історія відомого футболіста в книжці? Роберта Енке, так. Ага. Коли абсолютно не було ніяких сигналів для його оточення, що щось з ним не так, а потім людина покінчила життя. Так, да, насправді в Німеччині після загибелі Роберта Енке вчені в Німеччині почали дуже ретельно досліджувати вигорання. Тобто на Заході дві причини часто є, чому люди говорили серйозно про тему вигорання. Перше – це дослідження, третє – це якийсь інцидент стався. Я думаю, що якщо у нас в Україні керівники, те, що вони зараз роблять, багато компаній роблять, наприклад, запрошують психолога провести вебінар, де на вебінарі можна розказати, що таке вигорання, або що таке депресія, або що таке хронічний стрес. І це дуже буде добре допомагати працівникам розуміти себе перш за все. І я знаю приклади, коли мене, моїх колег запрошували в компанії, ми просто говорили про вигорання, наприклад, про якісь теми, які є на Западі, стосовно ментального здоров'я. Це реально допомагає, А ви зараз говорите про компанії в Україні, Заході? В Україні. А чи багато таких компаній, які готові настільки дбати про своїх працівників? Ну, тому що зараз у нас проблема з безробіттям, звісно, вона знижується, але загальний рівень зарплат, він не такий, щоб велика частина людей могла собі дозволити навіть середній якийсь рівень життя.
Да. Однак останні тенденція змінилася останні приблизно 3,5-4 роки в Україні. Тобто, коли почали з'являтися кампанії, психологічні кампанії, які фокусувалися на ментальному здоров'ї, це коли з'являлися кампанії і говорили про важливість ментального здоров'я, то більше компанії запрошували психологів або спеціалістів в сфері ментального здоров'я до себе в компанії. Це не так багато, я не знаю точно статистики, але я знаю, що останні 4 роки це зростає. До цього, можливо, другі тенденції якісь були. Але я вважаю, що ми можемо знати, коли ми виграємо. Ми можемо це знати. Книга якраз про те, що ми можемо зрозуміти, чи я втомлююсь, чи, наприклад, я приходжу додому і я приходжу спустошений. Що мені з цим робити? Якщо я відчуваю спустошеність, я не відчуваю емоцій, у мене нема друзів, наприклад. У мене нема друзів, тому що при вигоранні йде така соціальна редукція, у мене нема з ким спілкуватись. Коли приходить субота, неділя, я не знаю, з ким мені піти випити каву. Про що це може говорити людині? Про те, що їй треба щось змінювати. Я завжди кажу, що дуже важливо прислухатись до свого тіла, що тіло каже нам. Що тіло каже нам, коли я не можу заснути, що тіло каже нам, коли у мене болить голова. Про що це? На вашу думку, я не знаю, чи проводились якісь детальні дослідження, а скільки зараз в Україні людей, які мають вигорання? Да. Зараз останні 2023 році, 2024 році, я дивився статистику за ці два роки. Серед вчителів статистика дослідження показує, це 54%. Серед менеджерів, які дослідження, які проводили HR, це трохи більше. Тобто зараз на першому місці потреба в вигоранні, а до повномасштабного вторгнення більш говорили про, наприклад, відпустку. Але зараз є проблема з вигоранням. Це приблизно 56-55%. От така тенденція ми можемо спостерігати. То виходить, у нас в країні, ну якщо тут ми робили про окремі категорії людей дослідження, але тим не менше, якщо так більше масштабувати, то десь приблизно половина людей з вигоранням може бути. Коли ми говоримо люди з вигоранням, ми розуміємо, що це загальне ствердження, тому що коли ми говоримо про вигорання є 12 таких стадій, да, і ми говоримо про якусь ступінь вигорання. Тобто ми можемо говорити, що люди дійсно виснажені. Наприклад, організація, якою я керую, а у нас 14 спеціалістів, психологи, психотерапевти, психіатри. І ми часто багато працюємо з людьми. І ми, коли збираємось і разом говоримо там на наших професійних заходах, що дійсно ми теж відчуваємо виснаження. І питання в тому, що ми можемо з цим робити. Тобто, да, це є наші реалії, в яких ми зараз живемо, реалії війни. А як от відрізнити? Знаєте, мені здається, що війна, вона сильно ускладнює навіть розуміння і себе, і своїх потреб, і, можливо, проблем, в тому числі пов'язаних із вигоранням. Ось людина приходить і думає, я, мабуть, вигорів. Добре, вона дійшла до цього. Там не просто виснаження, не просто втома, а я вигорів на своїй роботі. Але зараз війна. Навіть взяти відпустку для тих, хто може поїхати за кордон, наприклад, для жінок, суспільство починає тиснути, що це неправильно. Там, якщо ти виставляєш фотографію десь з відпочинку, це неправильно, тому що всі гроші мають йти на підтримку армії, на підтримку нашої перемоги. Людина, подумавши про це, вже може відмовитися, наприклад, від планів поїхати кудись відпочити, тому що це на неї таку відповідальність накладає додатково. Так? От що робити, враховуючи те, що війна накладає свої якісь обмеження і контексти? Я думаю, це така стратегія, яку я бачу, це стратегія таких маленьких кроків. Часто, коли ми втомлюємось, це не означає, що нам допоможе поїздка в якусь країну, в Грецію або кудись, де ми можемо відпочити. Це не означає, це може бути питання в тому, що мене виснажує. Наприклад, коли ми говоримо про вигорання, ми знаємо те, що при вигоранні людина
конфлікти, які є на роботі, вона їх якби нівелює, вона не хоче їх помічати. Людина, яка проходить стадії виграння, часто ігнорує проблеми, реальні проблеми в своєму житті. Це можуть бути проблеми вдома, тому що вона сфокусована на роботі. Вона ігнорує проблеми, наприклад, з дружиною конфлікт, або з керівником конфлікт, або з дітьми проблема. Людина, яка виграє, вона проходить такі стадії, де вона ігнорує ці конфлікти. Ці конфлікти є скритими, але вони є. Ми називаємо це як конфлікт присутній, але він якби поза твоїм життям стає. Але він створює цей фон твоєї емоційного життя. Тоді маленькі кроки можуть бути такі. Що ти можеш зробити, наприклад, сам в той ситуації, в якій ти знаходишся? Можливо, напруження виникає у зв'язку з конфліктом з твоїм начальником. Можливо, в сім'ї ти відчуваєш напруження. Що знайти причину. Знайти причину. Да. Що забирає твою енергію? Що ми можемо зробити? Тому що поїздка, наприклад, кудись, це така втеча може бути, да, якби в своєрідна, не обов'язково. Так, а що поганого? От ви мені як психолог, психотерапевт, скажіть, що поганого в втечі? Нічого поганого втеча, це копінговий механізм. Нічого поганого, це просто психіка так функціонує. Коли, наприклад, у людини нема добрих стосунків в сім'ї, вона теж кудись втикає. Нічого, ми не говоримо, що це погано чи непогано. Це просто так проїсходить. Питання в другому, а як це для мене, як таке життя для мене, наприклад, я не можу постійно втикати. Або я втикаю туди, де я отримую щось, наприклад, емоційне наповнення або ще щось. Тому зараз ситуація така, коли люди відчувають дійсно такий, може, тиск, різні такі ситуації. Я думаю, що зараз така ситуація, де ми маємо багато чого диференціювати. Є особисті ситуації. У кожного своя ситуація. І ми не можемо сказати, от так або так, правильно або неправильно. Є багато якихось накладок, да, от, ну, які ми робимо. Але поїхати, наприклад, кудись відпочити, ну, це добре, попіклуватись про себе. Це добре отримати задоволення зараз під час війни. Це важливо отримати емоції якісь. А як це якось впровадити у це розуміння на рівні суспільства? Тому що мені здається, що далеко не усі зараз це розуміють, що навіть під час війни потрібно відволікатись, відпочивати і все інше. Я думаю, це дійсно складно, наприклад, якщо виходити в госпіталь до наших військових, це складно переключитись після того, що ви бачите, то, що ви чуєте, це дійсно складно. Але я думаю, що ми, незважаючи на те, де ми знаходимося, в якій ситуації, що ми бачимо, які складнощі, я думаю, що дуже важливо наповнювати себе емоційно. Тобто, що дає мені маленькі задоволення, що, як я наповнюю себе. Може, спорт, наприклад, я можу бігати зранку. І це допомагає мені справлятися з моїм депресивним станом. Дослідження про це говорять. Тобто, що може давати, як я можу про себе піклуватись в тому плані, що для мене важливо? Питання виграння – це питання того, хто я є. А чому от ви теж наводите статистику, що більше жінки піддаються вигоранню, ніж чоловіки? От я навіть собі виписала 82% проти 75%. Чому так? Декілька причин є. Дослідження показують, перша причина на жінки лежить така відповідальність, соціальна відповідальність. Наприклад, вона має працювати і вдома багато чого робити з дітьми і так далі. Така гендерна нерівність – це друга може причина. Гендерна нерівність, наприклад, іноді жінок сприймають на роботі як нерівних, і або є якийсь аб'юз, або сексуальне насильство, про яке важко говорити в контексті роботи. Тобто дослідження дійсно показують, що жінки втомлюються набагато більше, фізіологічні причини також, які показують, що тіло жінки по-другому устроєно, да, відносно від чоловіка. Тобто ці фактори, ці причини, вони можуть бути, тобто більше навантаження в суспільстві є.
Це моя думка. А це якось міняється? От ви дивитеся, як люди живуть в інших країнах. Угу. Можете порівняти з тим, як у нас. Чи змінюються оці от гендерні стереотипи і навіть на роботі, що стосується жінок і чоловіків? Це цікаве питання. Це, я можу сказати тільки таку суб'єктивну думку. Таке враження у мене, наприклад, ну, коли у мене був досвід 4 місяці бути в Чикаго, ну, тобто я був в деяких штатах ще, але більше переважно в Чикаго. Ну, мені було цікаво дивитись, ну, взагалі, як жінки, яку вони позицію займають, яка у них, ну, така трохи більш агресивна, мені здається, ну, в хорошому сенсі. Тобто, такі більш активні, більш такі проактивність така збільшена. Але мені важко порівнювати зараз з Україною, тому що переважно багато жінок, які втратили чоловіків, багато жінок, які чоловіки, яких на фронті знаходяться. І це дуже-дуже багато стресу. І в такому стресі це не так важко, так непросто взагалі долати такі труднощі, особисто якщо у жінки двоє дітей, або хтось із батьків пожилий, а чоловік уже 2 роки на війні, це дуже-дуже складно. Моя відповідь взагалі, я думаю, що такі ком'юніті, такі маленькі суспільства, які підтримують один одного, це дуже те, що потрібно нам зараз. Тобто, тому я вважаю, що не тільки там, наприклад, психолог, психотерапевт, який в кабінеті працює, це важливо, але психічне здоров'я, ментальне здоров'я, а в контексті вигорання, в контексті других проблем ментальним здоров'ям, це більш ширше питання. Це питання суспільства, розумієте? Тобто, як ми друг друга можемо підтримувати, як ми можемо створювати таку общину підтримуючу, питати, як ти, чим я можу допомогти, що я можу зробити для тебе. Тобто, це вихід. А як взагалі от в суспільстві, яке досі орієнтоване на успіх, тобто успіх – це головне в житті, так? Як в ньому психічне здоров'я зробити пріоритетом? Якщо на рівні держав, на рівні суспільства, тому що ну, це не тільки в Україні, але в Україні зокрема. Я думаю, приблизно в 2016 році в Європі переважно була такий рух, наприклад, ви знаєте, в Новій Зеландії, і я привожу приклад компанії, яка 4 дні в тиждень запропонувала працювати. І це була невеличка компанія. Я почав спілкуватися з керівниками цієї компанії. Я приводжу доволі об'ємний текст нашого спілкування з ними. Але уявіть собі, вони зробили дослідження, вони показали, один день вихідний піднімає рівень щастя на 20%. І ця компанія, ну, це настільки був такий класний експеримент, що Оксфордський університет взяв цю ідею, і вони почали таку, якби, дослідження і розповсюджували цю ідею. Тобто це таке комплексне дослідження, мультидисциплінарне, тобто де є психологічний, економічний, політичний фактор. І от ментальне здоров'я досліджується в цьому контексті, але саме це є така тенденція зараз, де є піклування про співробітників. Тобто, я думаю, що вже після війни потрібно буде ще більше на це звертати уваги. Давайте, пане В'ячеславе, наостанок таке питання. Ось на перший погляд може видатися, що книжка вузьконаправлена. Так, вона є такий якийсь основна тема. Людина може побачити, подумати, навіщо мені ця книжка, навіщо ось більшості людей прочитати вашу книжку. Я думаю, що це правда, вона вузько направлена, тобто вона торкається теми вигорання. Але знаєте, коли я думав про написання книги про вигорання, я подумав, окей, я знайду модель, або я хочу знайти цю модель, яка скаже, ага, оце допоможе нам вийти з вигорання. Чи достатньо цього, чи ні? І тоді я почав думати про концепцію щастя. Це така популярна якби тема. Але я мав такий досвід спілкування з одним професором з Гарвардського університету, і ми проводили дослідження на базі школи Гарвардського університету ментальне здоров'я.
І він досліджує саме тему процвітання. Процвітання – це такий термін, якби, як людина процвітає, як суспільство процвітає. І я тоді уловив цю ідею про щастя. Тобто це ідея не в тому, щоб прийти, я справився з вигоранням. Окей, я справився з вигоранням. Але ми говоримо, що відсутність проблем з ментальним здоров'ям – це ще не означає, що це здорова людина. Тому я думаю, що ідея в тому, як знайти щастя, тобто це більш ширша тема. Ну, всі люди хочуть бути щасливими, всі люди хочуть переживати задоволення від життя. Сенси складно, але я розумію, о, це мій сенс, я роблю це, і це дуже важливо. Тому я думаю, що це вона так обманчива. З одного боку, це така вузька направлена, але далі вона виходить на такий більш горизонт, такий цікавий. Я думаю, це важливо. Пане В'ячеславе, дякую вам, що знайшли час сьогодні приїхати до нас, поспілкуватися. В'ячеслав Халанський, психолог, психотерапевт, письменник, «Запал без вигоряння» – його книжка. Якщо ви дійсно хочете дізнатися більше про цю проблему і покращити свій рівень життя, то, будь ласка, купуйте книжку. Це проєкт «Культура з Лірою». Буду рада бачити вас наступного тижня.